Продовжуємо наш ефір наживо, говоримо, зокрема, про підсумки нормандської четвірки, засідання, перемов, про що можна говорити, які висновки робити. Перед тим лише нагадаю, що запитуємося ми у вас, глядачі, вашої думки, зокрема, просимо відповісти на таке запитання. Чи вплинуть результати зустрічі в Парижі на ситуацію на Донбасі? Якщо вважаєте, що так, то номер для дзвінки 0800-305-001, якщо ні, 0800-305-002. Всі дзвінки безкоштовні, тож долучайтеся. Поки що бачу ситуацію, що абсолютна більшість телеглядачів не вважає, що результати якраз вплинуть на ситуацію. На Донбасі 74% проти 26%. Ну і на початку давайте пригадаємо, власне, яким вчора був день цей, як тривали перемовини, затяглись вони надовго, до пізньої ночі, як все це було? Дорожню карту мирного врегулювання війни на сході України ухвалили у Парижі. Зустріч у нормандському форматі на рівні глав держав провели вперше за 3 роки. Попри складні переговори, які тривали понад 3 години, сторони таки ухвалили кроки, які можуть зупинити кровопролиття. А саме обмін полонених та незаконно утриманих осіб за формулою «всіх на всіх» почнуть його зі встановлених осіб. Вони мають повернутися додому вже до кінця року. Також до кінця поточного року домовилися про припинення вогню по всій лінії розмежування. За ним стежитиме спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. Її мандат обіцяють розширити. Ми маємо краще спостерігати за перемир'ям. Мандат ОБСЄ має бути розширений. Вони повинні спостерігати не тільки вдень, а й вночі, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. На цьому питанні спільне бачення сторін закінчилося. Проведення місцевих виборів на окупованих територіях Україна і агресор бачать по-різному. Київ вимагає виведення іноземних військ з окупованих територій, зброєння незаконних формувань і лише після цього голосування за українським законодавством. А ще Володимир Зеленський озвучує, на що він за жодних умов погодитися не може. Перше, це неможливість федералізації. Україна – унітарна держава. Це незмінна стаття Конституції України та непорушний принцип існування держави. Друге, неможливість будь-кого вчиняти будь-який вплив на вектор руху та розвитку України. Третє – неможливість компромісів по врегулюванню ситуації на сході України через поступки Україною територіями в межах міжнародно визначених кордонів. У Путіна своя арифметика. Він наполягає на виконанні мінських домовленостей за своїм трактуванням формули Штайнмайера. Спочатку проведення виборів на окупованих територіях та надання законодавчо їм особливого статусу і лише потім повернення контролю над кордоном. Однак Німеччина наполягає, формула Штайнмайера потребує уточнень. В першу чергу. Речь идет о внесении в Конституцию страны изменений, закрепляющих особый статус Донбасса на постоянной основе. Необходимо, конечно, продлить срок действия договора об особом статусе отдельных регионов Донбасса. И в конечном итоге придать этой норме постоянный характер, как это и предусмотрено в Минских соглашениях, о которых я упомянул в начале. Те, що ми в Парижі вже неодноразово обговорювали, це питання впровадження формули Штайнмайера. Це цікава річ. Згідно з концепцією президента Німеччини, вона передбачає оголошення особливого статусу Донбасу, проведення місцевих виборів, і тоді вже цей принцип, який є доповненням Мінських угод, має бути ухвалений українською стороною. І разом з російською стороною вони мають прийти до узгодження. Сторони домовилися, що передумови для проведення місцевих виборів в Ордло мають бути створені протягом 4 місяців. Їх узгоджуватимуть міністр закордонних справ, радники та учасники тристоронньої контактної групи Мінська. Але дати і терміни проведення самих виборів не озвучили. За 4 місяці домовилися зустрітися знову. Стабілізація ситуації у Європі та побудова нової європейської архітектури залежить від врегулювання конфлікту на сході України. У нас попереду буде важлива політична робота з організації, зокрема місцевих виборів. За 4 місяці ми зможемо провести новий саміт у форматі нормандської зустрічі для того, щоб оцінити досягнення результату. Сприяти цьому має створення нових пунктів пропуску через лінію розмежування, про які згадується у висновках Паризького саміту. А ще оновлений план розмінування територій та доступ до окупованих територій медиків Червоного Хреста. Наостанок Путін пообіцяв дешевий газ для українських підприємств. Але про конкретну угоду поки не домовилися. З Парижа Михайло Прудник, Сергій Клименко, 5 канал.
Тож ці подробиці обговорюємо далі. У нас у гостях Олег Саакян, політолог, керівник платформи «Єдиний координаційний центр». Доброго дня, Олеже. Вітаю. Також Петро Бурковський, керівник Центру досліджень проблем Російської Федерації. Пане Петре, доброго дня. Доброго дня. Давайте для початку по хвилинці стартанемо з такого запитання. От у нас останніми роками звикли мислити категорію «зрада-перемога». То такі результати нормандської зустрічі – це, на вашу думку, зрада чи перемога? Одне запитання до Бога, пане Петре. Ну, в цих категоріях не можна це оцінювати. Це були переговори, перша зустріч. Сторони, зрештою, заявили, що позиції різні і до зговорення ще далеко. Тому це не зрада, не перемога. Це лише початок такої тривалої боротьби, яка може тривати і 5 років. Олеже? Якщо ми стали зрадою перемогою, то в такому випадку взагалі цьому явищу немає місця, тому що воно не описується крайніми категоріями, чорними або білими красками. Воно все сіре, і ця війна сіра. Тому гібридна війна породжує гібридну дипломатія породжує гібридну інформацію тощо і так далі. Тому в цій ситуації я б сказав, що відбулися перемовини, які були важливі. Важливі як для України, так в цілому для процесу, так і цілком рідно, що і для самого президента Зеленського. Мені здається, що після цих перемовин це вже буде трішки інакше президент. Якщо говорити про те, чи конструктивні, чи не конструктивні, зрозуміло стало, що по тих ключових питаннях, які існують, домовитися на сьогоднішній день неможливо. По тих, які є похідними і неважливими для геополітичних інтересів Російської Федерації, але при цьому є вкрай важливими для населення, яке страждає від конфлікту, по них, в принципі, побачили певні поступки з обох боків. Пане Петре, чи можна говорити про якісь результати? І що є найголовнішим в цій історії? Ну, дивіться, там є дві частини. Перша – це спільна заява, комюніке, так, яке було ухвалено. А друге – все-таки, якщо маємо справу з російським президентом, це те, що він говорить на прес-конференції і те, як він коментує слова інших. В його словах була цікава фраза. Він сказав про те, що ми маємо прагнути до синхронізації виконання безпекових домовленостей і політичних. Тобто позиція російської сторони не змінюється з 2014 року. Він ще раз підкреслив, що припинення вогню на Донбасі відбудеться лише тоді, коли Україна повернеться до сфери впливу Російської Федерації. Ну, а формат такого повернення, ну, він може обговорюватись. Це по-перше. Ну, а по-друге, і в самому тексті спільного комуніке теж є формула, не формула Штайнмайера, от, трішки інша, дипломатична, про те, що це розгадують і на Заході, про це говорять і в Росії, про те, що має бути нова архітектура безпеки в Європі. Це російська теза, яка, скажімо, перекладається так, що Росія повертає собі статус регіональної наддержави і має право вето на всі процеси, важливі критичні, стратегічні процеси в Європі. Але з іншого боку, я так розумію, що інша сторона, тобто Франція, Німеччина, які представляють, скажімо так, колективний Захід, включили фразу, що ця нова архітектура безпеки буде залежати від того, чи буде врегульований конфлікт на Донбасі. Ну, тобто такі собі дипломатичні ігри. Проте тут, ну, якби, яка наша роль? Наша роль полягає в тому, щоб залишитись незалежними і зберегти, скажімо так, можливість приймати самостійні рішення, а не під диктовку Кремля. Через 4 місяці вже чільники МЗС і радники президентів зберуться на зустріч в схожому форматі, в такому форматі, але на запитання, зокрема, чи є якісь домашні завдання, чи треба щось зробити до того часу, український президент відповів, що ні. Чому так? Тобто ми розуміємо, що відбуватиметься цих, умовно кажучи, 4 місяці? Тому що фактично для цієї зустрічі немає жодних передумов, не було виставлено. Вона просто означена, якщо 4 місяці, відповідно, не було якихось домашніх завдань, що от якщо виконується, то зустрічаємося. Тому формально він правильно відповів. З іншого боку, що зрозуміло, що Російська Федерація в цей проміжок 4 місяців буде намагатися розхитувати ситуацію, буде намагатися виставляти нові ультиматуми і вимоги. Зокрема, де домовилися по обміну утримуваними, на всіх Путін зазначив одразу ж узгоджених. Тільки, відповідно, залишають за скобками неозгоджені у Російській Федерації, що буде викручувати руки достатньо довго. Більш того, в них можливості до поповнення лав незаконно утримуваних значно більші, ніж у України, стосовно тих, кого ми можемо притягнути до відповідальності, дотягнутися до них своїми руками українського правосуддя. Відповідно, тут залишаються лише поле боротьби. Воно просто переноситься в інші площини, трішки актуалізуються вони, ніж ті, які були. Якщо говорити про
конструктивність чи неконструктивність тих дій, які відбувалися, тих домовленостей, які, то, звісно, тут доволі з натяжкою можна говорити про конструктивність. Тому що ми бачили, що Зеленський озвучив свій порядок денний вже під час прес-брифінгу, так само і Путін озвучив свій порядок денний, які є протилежними. Тобто по ключових питаннях, як то кордон, як то сторони конфлікту, як то характер конфлікту і ролі всередині конфлікту, по всьому цьому залишилися непримиренними позиції як України, так і Російської Федерації. А те, де зійшлись трішки, це лише тільки інструментальні речі. Тому, знову ж таки, мені здається, що від цього нормандського формату, як я казав раніше, очікувати не потрібно було жодних проривів, і очікувати їх в подальшому так само є доволі інфантильним. Ми бачимо, що він багато в чому себе черпує. А роль України я повністю погоджуюсь тут, що дійсно ідея торги стосовно колективної системи безпеки. Путін це з самого початку підняв, показав, що ваша західна колективна система безпеки, вона не працює. Ви не можете ані убезпечити, я роблю, що хочу, ані притягти мене до відповідальності після цього, ані зупинити мене. Ви не дієздатні. І українська роль, мені здається, проактивна мала би бути в тому, щоб запропонувати іншу архітектуру світу. А Росія на право сили, тобто на силу права, протиставляє право сили. Європа вибудовувала не одне десятиліття конструкцію, де і велика, і маленька країна мають плюс-мінус співставні сили і можливості на міжнародній арені і є рівними як суб'єкти. Росія розвалила цю конструкцію, сказала, що той, хто більше, в кого є сила ядерна зброя, він буде надиктовувати більш малим, що їм робити, і малі стають суб'єктами, стають зі суб'єктів об'єктом міжнародної політики. Тому у України тут з'являється можливість не так акцентувати увагу на роботу з великими державами чи конфедеративними утвореннями, як Європейський Союз, інші союзи. Це потрібно працювати і потрібно в цьому контексті бути. Але тим не менш є ціла низка країн, які є другими, але не третіми, які так само розуміють, що якщо Україна паде, то після цього по ним пройдеться каток цієї міжнародної політики. Тому якщо кристалізуються ті правила гри, які нав'язала Російська Федерація, то умовно Канада, Іспанія, Норвегії, і можна перелічувати ще сотню країн, вони розуміють, що це буде прямий ризик для їх зовнішньої політики, зовнішньої політичної спроможності. І тут Україна може пропонувати інші конструкції, знаходити союзників прагматично, не через емпатію до України, не через моралітет, не через апелювання до жертовності України, а через банальний і зрозумілий національний інтерес, національну безпеку тих країн, які так само можуть постраждати значно, якщо ця конструкція, вона формалізується і стане, скажімо, дороговказом чи правилами гри на наступні десятки років. Давайте тепер по пунктах. Зокрема, згадувалось про те, що так звана формула Штайнмайера, вона має бути адаптована до українського законодавства. Що це передбачає, що це для нас означатиме? Ну, знаєте, тут важко передбачити, що це означає, оскільки вже нинішня зустріч, фактично, вона була підготовлена, як ми тепер дізналися, після виступу Андрія Єрмака в Лондоні, що всі ці речі, які зараз були озвучені, включені в комюніке, всі вони були узгоджені протягом літа, ну, на початку осені. Тому я б сказав би, що той строк було дано 4 місяці, тобто не 3, не 2, не 6, 4, то, очевидно, вже наступний документ, він вже десь існує в якихось робочих варіантах. Тобто я не думаю, що... Вже на наступну зустріч. Звичайно, він вже в декількох робочих варіантах він існує. За 4 місяці лише, я так розумію, буде йти мова про узгодження, знову ж таки, єдиного тексту. Можливо, там буде і про формулу Штайнмайера. Ну, дивіться, тут зараз ми заходимо на територію припущень і політичних припущень, а це може бути, схоже, дуже на ворожіння, і ми зараз відштовхуємося від конкретних фактів, відходимо від конкретних фактів і починаємо робити припущення. Ну, одне з припущень те, що восени ми чули від лідерів партії «Слуги народу» про те, що є така ідея провести позачергові місцеві вибори навесні 2020 року. Ну, весна 2020 року – це якраз через 4 місяці. А потім йшлося про те, що ці місцеві вибори можна синхронізувати з виборами в ОРДЛО. Тобто десь ці ідеї вже обговорювалися про імплементацію формули Штайнмайера, а вона полягає в чому? В тому, що мають бути проведені вибори на тимчасово окупованих територіях. В який спосіб? Це ще не визначено. Згідно якого законодавства, згідно яких норм, не визначено. Але там має бути роль ОБСЄ. І перед виборами закон про спеціальний статус ОРДЛО вступає в дію на тимчасовій основі. Після виборів, якщо вони визнаються ОБСЄ, знову ж таки, в дуже загальних рисах це описано, якщо вони визнаються ОБСЄ демократичними і вільними,
він починає діяти на постійній основі. Знову ж таки, давайте тут, що варто пам'ятати? Що вибори для нас і для нас і Заходу, і для Росії – це різні речі. Для нас і для Заходу вибори – це коли люди довіряють, вибирають своїх представників, які будуть вирішувати певні питання. Да, в даному випадку, якщо говоримо про місцеві вибори, це питання місцевого порядку. Для Росії вибори полягають у тому, щоб легалізувати ватажків незаконних збройних угруповань, колишніх міліціонерів, СБУшників, які зараз при владі, в ОРДЛО, на жаль, під керівництвом кураторів з російських спецслужб, легалізувати їх в статусі нібито представників, тобто мерів чи представників якихось рад місцевих, ще невідомо, до речі, кого будемо вибирати, да? Але легалізувати їх і обов'язково дати їм можливість через своє волевиявлення накладати право вето на зовнішньополітичні, внутрішньополітичні якби, да, рішення України. Це є програма максимум. Я думаю, у росіян немає програми мінімуму, або принаймні вони її зараз не озвучують. Вони зараз, у них є програма максимум, і вони будуть спробувати за ці 4 місяці все-таки провести це. Тобто в цьому і полягає всі розмови про прямий діалог між Києвом і сепаратистами, нібито як незалежною стороною, але сепаратисти вони контролювані з Кремля. От. Але для того, для чого це потрібен діалог? Для того, щоб і Київ визнав, що так, ці люди представляють більшість населення на окупованих територіях, і що так, їм треба надати право вето на рішення всередині України. Ну, я думаю, що от наступні 4 місяці будуть ще більш насиченими і можуть бути навіть ще більш напруженими, ніж попередні з цієї точки зору. Добре, але бачення того, як можуть відбутися ці вибори, за яких умов України і Росії різне, зокрема щодо контролю над кордоном. Тобто ми так зрозуміли з тої інформації, яка тепер з'являється, про те, що саме це була чи не найбільша суперечка, чи різне бачення, умовно кажучи, поміж двома президентами. І от щодо контролю над кордоном, зокрема, свою думку висловив і міністр внутрішніх справ. Давайте послухаємо, що він сказав. Украинская полиция зайдет на освобожденный от банд формирование территории и готова патрулировать вместе с представителями территориальных громад. Тобто народная милиция? Я вам же сказал же, территориальный марат. Вы где работаете? У вас общественная ДНР, что ли? Нет, вроде. ЛНР. Да. То есть такая позиция, что мы готовы. Это тяжелейший переходный период. Он будет, наверное, длиться полгода, год или сколько он там будет длиться. Но мы готовы его пройти. Это наша общая позиция украинской делегации. Но это, знаете, это когда потом будет, когда уже все совсем согласятся. Но пока что мы видим, что Путин не готов нам отдавать границу. А не готов отдавать границу, будем продолжать. Давайте тепер зрозуміємо, що мав на увазі пан Аваков. Тобто це, якщо туди зайдуть українські правоохоронці з якимись представниками територіальних громад, то це що за умови, що якщо ми не контролюємо кордон, то ми таки можемо там вибори проводити чи ні? От, то можемо протрактувати якось ці слова? Пан Аваков потім зазначив, що Росія не готові давати кордон, відповідно, поки продовжуємо спілкуватися. Судячи з цього, хочуть прив'язати чітко, але знову ж таки це припущення, тому що фактів в нас не вистачає по цьому полю, а прив'язати контроль за кордоном з виведенням іноземного контингенту і з входженням туди української поліції і представників територіальних громад. Тепер питання. Представники територіальних громад з'являться в момент, коли відбулися вибори за російським сценарієм. Але пан Зеленський вже озвучив ту конструкцію і декілька спікерів від «Слуги народу» ще до того, як можуть вони з'явитися ще раніше. Є внутрішньо переміщені особи, які мають власність на окупованих територіях, які виїхали з окупованих територій, тощо, які є представниками діючими громад з окупованих територій. Ба більше, є представники органів місцевого самоврядування з окупованих територій, які до сих пір, згідно з законом України, виконують свої функції. Вони не позбавлені цього статусу, тому що не відбулися наступні вибори на цих територіях. І, відповідно, мери, депутати, які не стали колаборантом, не порушили українське законодавство, вони є тут, частина з них в Києві, по інших містах України тощо, з Луганська, Донецька, з інших міст, які є представниками діючими територіальних громад з окупованих територій. Тому, направду, тут є декілька запобіжників і декілька козирів, які вшиті українською стороною, які можуть бути задіяні для того, щоб запустити в односторонньому цей процес і поставити Російську Федерацію перед фактом або погоджуйтесь, або саботуйте. Це, в принципі, та ж конструкція, як діє Російська Федерація весь час. Роздає паспорти, а потім ставить перед фактом. Ну, це ж
Суперечить Мінську по духу? Суперечить. Але ж по букві це не суперечить? Ні. Ну, це нова реальність. Тепер живемо з нею. А тепер торгуємось. Приблизно такі інструменти є і української сторони, які можна задіювати. В принципі, пан Аваков не озвучив нічого нового. Частина цього була в його так званому плані, плані Авакова, так званому, по контрі, коли він казав, що береться одна за іншою громадою. Інша справа, що тут є принциповим раз, що немає представників так званої народної міліції в цій конструкції. Два, що це прив'язується до виходу іноземного контингенту з цих територій. Три, що це прив'язується до кордону. Далі все інше можемо тільки пропускати в цілому, кожен на страх і ризики, виходячи зі свого бачення або своїх страхів відносно цієї ситуації. Поки що, принаймні, це питання, я Аваков про це озвучив, воно не стоїть серед там першого шот-лісту короткого списку питань. Воно буде лише в середньостроковій або довгостроковій перспективі. Знову ж таки, поки Росія не відмовиться від власних загарбницьких амбіцій, до того моменту говорити про це неможливо. Тут навіть про розведення військ по всій лінії зіткнення неможливо говорити, якщо немає хоча б однієї з двох обставин. Або перше, Російська Федерація має мати ствердну політичну волю до того, щоб завершити війну, тоді це розведення має сенс. Тоді, в принципі, ми розуміємо, що ризики провокації, нових наступів, контрнаступів тощо, вони набагато знижуються. Або друга обставина, що заходять третя сила, яка зупиняє фактично будь-які можливості до бойових дій, але вона має заходити тоді по всьому периметру. Тому що для України важливо, якщо ми погоджуємось на інтернаціоналізацію конфлікту, то тоді це не має бути стіна між українськими громадянами з одного боку, українськими громадянами з іншого боку, а це має бути стіна, яка захистить окуповані території, зокрема, і від окупанта, відповідно, деокупує їх. Тоді це має сенс. Так, це питання куди набагато легше, ніж, наприклад, питання статусу, виборів тощо. Коли йде мова про формулу Штайнмайєра, дуже часто її демонізують, дуже серйозно приписують їй того, що в ній нема. Вона – це виключно перемичка між питанням статусу і між питанням виборів, яка впорядковує, в якій почерговості вони вступають і вводить тимчасовий режим статусу. Але вона не розкриває, який це статус. А це таких формул ще десяток потрібно для того, щоб виписати цей статус. Вона не розкриває, як відбуваються вибори. А це не десяток, це сотня таких формул потрібна. Хто приймає участь, не приймає, паспорти роздавалися, вони не визнаються, перепис проводиться, не проводиться, списки як формуються, ті, хто переселенці, як голосують, як синхронізувати. Це ціла низка навіть нормативно-правових змін, які потрібні для того, щоб це відбулося за українським законодавством і, відповідно, було виборами. Тобто, навіть тут, коли ми чіпляємо ці питання, а ще є питання амністії, яке так само прив'язується до виборів і воно не може відбутися, формула Штайнмайєра його не покриває. Питання узгодження списків населення, щоб ми розуміли, хто є виборцями. Воно так само формула Штайнмайєра не покривається, але це серйозне питання. Питання допуску медіа, працівників ЦВК, спостерігачів, політичних партій, забезпечення безпеки на вулицях, просто побутової безпеки. Воно так само формула Штайнмайєра не стосується. Тому тут ми лише знаходимося навіть не на першій сходинці цієї великої-великої драбини, по якій нам ще треба буде пройти. Добре, маємо коментар, зокрема, від представників окупаційної російської адміністрації. Так звана омбудсмена Дарина Морозова заявила про те, що обміни можуть відбутися в форматі 88/53. Відповідно, мають відбутися цей обмін до кінця року. І йдеться про те, що це питання обговорюватиметься вже 18 грудня на наступній зустрічі гуманітарної підгрупи у Мінську. Очікуємо новин, зокрема, звідти. Вчора якось так склалося, завдяки комунікації Офісу, мабуть, президента, що українські журналісти в більшості якусь інформацію дізнавалися насправді з викидів російської делегації, в більшості своїй. Якщо речниця президента щось говорила, то, мабуть, не зовсім виходило. Якщо говорити про Крим, то вона сказала, що це питання взагалі не обговорювалося. За підсумковою прес-конференцією ми таке згадку Криму почули, але це формулювання не стосувалося самої розмови. Тобто Крим – це Україна, це і так зрозуміло. Чому все-таки питання Криму не вдалося підняти на цій розмові? Ну, бачите, тут варто це було питання поставити президенту. Президент на прес-конференції відповів, що спочатку тривали переговори щодо розведення військ, потім вже легше пішли переговори про обмін полоненими, ну, а на Крим не вистачило часу. Тобто, очевидно, ну, що можна припустити? Росія, навіть якби одна із сторін, тобто Україна чи Україна разом з Францією і Німеччиною це питання підняли, ну, Путін виявив стандартною фразою, що це територія Росії, ми готові її захищати, включно застосуванням ядерної зброї,
Ну і якщо це така очікувана відповідь, то що говорити наступно, має бути якийсь наступний крок, захід на наступний крок якби зараз не готовий. Тому, очевидно, це і не піднімається. Та й взагалі так розумію, що швидше за все команда президента, команда переговорників, настрій в них був на те, щоб вирішувати, от ми приїхали сюди вирішити конкретні речі, узгодити деякі речі по Донбасу, ми їх узгодили, це якби цілком достатні питання для, скажімо так, для тих переговорів. А політичну позицію, ну, заявили і на прес-конференції. Поки що ситуація виглядає таким чином. Ну, з газом теж не дуже склалося, наскільки ми розуміємо, з тих заяв, які є. Ну, чому ж, Зеленський сказав, що ми виходимо з того, що Крим і Донбас є українськими територіями. Тобто репліка прозвучала. Ну, а якщо ви згадаєте, як готувалася зустріч у нормандському форматі, то російська сторона заздалегідь наполягала на тому, що текст буде готовий. Да, має бути готовий перед зустрічю, і що пункти переговорів теж мають бути узгоджені перед зустрічю. А вони не хотіли виходити за певні якісь рамки? Звичайно, це була умова Росії. Це була умова Росії, яку і Україна прийняла, і Німеччина, і Франція. Якщо прийняли умови, тоді якби і за ними і зіграли. Зрозуміло. Про газ теж говорилося, і цікаві тези озвучувалися, зокрема, і показники. Путін, як завжди, пропонує нам знижку на газ. Це вже не перше відбувається, тільки треба розуміти, що за цим може критися. Заява Зеленського була про те, що можемо взяти там газом 3 мільярди тих, які виграли в Стокгольмському арбітражі. Зокрема, що говорили представники «Нафтогазу», вони теж перебували на, зокрема, двосторонній зустрічі з Володимира Путіна, з Володимиром Зеленським, чи навпаки, двох президентів. Отож, давайте послухаємо, що говорилося. З нашого боку, ми просто викладали позиції сторін, і на рівні господарюючих суб'єктів ми домовилися продовжувати домовлятися. Ми нічого не обнуляємо, ми навпаки аргументовано пояснили, чому наша позиція, зокрема щодо необхідності виконання арбітражів, є дійсно законною, і чому рішення арбітражів є остаточним і обов'язковим для виконання. Отож, наскільки ми розуміємо, поки що немає якогось рішення по саме по газовому питанню. Чи не так? Ну, його і не могло бути там, тому що фактично нормандський формат не передбачає домовленості по газу. На полях актуалізувалося це питання, Зеленський сказав, що певні зрушення в цьому напрямку є, ну, тобто розморозилось, по-моєму, було названо процес перемовин по газу. Російська Федерація, в принципі, судячи по обличчю Путіна і по тому, що він доволі емоційно піднімав питання газу і там 25% знижку тощо і так далі, не досягнула своїх цілей, які вони ставили перед собою на ці так звані перемовини. Якщо говорити про його знижку, яку пропонує, то, скоріш за все, це гра як на власного споживача медійно, так і на західного, для того, щоб сказати, що це Україна неконструктивна. От бачите, Путін навіть пропонує знижку, а вони все одно не хочуть домовлятися, відповідно хочуть заморозити Європейський Союз і так далі. Приблизно з такою тезою можуть тепер гарячі голови Російської Федерації на Заході виступати і клейміть Україну в тому, що саме Україна неконструктивна. Мені здається, що це був виключно для цього цей інформаційний пас. По суті, ні до чого не домовились, тому що це перемовини між двома хазяйнуючими суб'єктами, між «Нафтогазом» та «Газпромом». І, відповідно, саме в такому форматі вони і мають продовжувати, саме в такому форматі буде досягнуто чогось. Безумовно, політична рамка була потрібна, оскільки газові питання вони ніколи не були неполітичними. Більш того, для Російської Федерації це є одна з геополітичних зброй газова. Для України це, безумовно, один з фронтів, на якому ми маємо тримати оборону і на якому ми в доволі скрутному стратегічному становищі, але тактично ми в ньому в найбільш сильній позиції, наскільки це тільки було можливо. Тому для нас це те, де ми можемо на сьогоднішній день свої тактичні позиції сконвертувати в стратегічне домінування. І остання хвилинка, як ви вважаєте, це все-таки російська ініціатива обговорити, зокрема, газове питання на нормандській зустрічі чи ні? І що за цією пропозицією може критися у знижках мінус 25? Десь. Путін любить газуватися тим, що він юрист за освітою, і навіть ці речі він згадував, коли відповідав на запитання, правда, по іншій темі, по рішенню ВАДА, нагадав принципи римського права, він любить цим займатися, він юрист. Я думаю, що він хотів на цій зустрічі подивитися, наскільки Зеленського можна спробувати потягнути на якісь рішення, спробувати його відірвати від команди, яка готувала ці переговори. Очевидно, результати були не дуже втішними. Так? Він нічого не згадав, до речі, про те, що Україна має відмовитись від своєї умови, що рішення арбітражу має бути виконане.
оскільки в європейських, скажімо, в Європі дуже чітко розуміють, що якщо ви підписали договір, визнали за договором, що арбітраж є стороною, яка приймає рішення в випадках спорах, ви програли арбітраж, його треба виконати. Pacta sunt servanda. Дякую дуже. Зокрема, і «Нафтогаз» зазначав про те, що ніхто не збирається відмовлятися від тих позовів, які вже є. Олег Саакян, Петро Бурковський у нас були в гостях. Нагадаю лише, що триває опитування. Запитання сформульовано так, чи вплинуть результати нормандської зустрічі на ситуацію на Донбасі. 72% наших глядачів вважають, що ні. Телефонуйте обов'язково, всі дзвінки безкоштовні. Поки що три крапки, об 11:00 дивіться новини, після того повертаємось.